Цей пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ називають найбільшими воротами в Європейський Союз. Понад місяць вони були заблоковані для українських водіїв. Ось уже три доби, як вантажівки тут їдуть в обидва боки, як це і було до акції протесту на території Польщі. Одні виїжджають, інші заїжджають. Рух безперервний. Волинянин Віктор щойно повернувся з вантажем із Гданська. Вистояв в черзі більше тижня, каже, ставав до колійку у понад 30 кілометрів. Був десь за 17 кілометрів. То потім я за дві години пройшов 8 кілометрів. До цього часу йшов неділю 2 кілометри чи 3. З боку Дорогуська, за інформацією митників, в черзі понад 1300 фур. І вона росте, бо коли водії почули про вільний проїзд, усі рвонули на Ягодин. За півтори-дві доби автомобіль проходить. Наша митниця може оформляти 600 і 700. За 36 днів блокади, кажуть перевізники, вони зазнали колосальних збитків. Втрати в мільярдах, якщо взяти в загальному України. Хочемо навіть після того, як буде розблокування всіх кордонів, все рівно треба зробити так, щоб більше такого блокування не відбулося. Напередодні польські перевізники знову хотіли заблокувати шлях до Ягодина у Дорогуську. Повторну акцію протесту вони планували з понеділка, 18 грудня, та місцева влада їм не дозволила. Страйкарі обурені, погрожують судами та вигадують нові хитрощі, як перекрити цей найбільший перехід. Та станом на зараз Ягодин розблокований. Тут їдуть вантажівки і, сподіваємось, будуть їхати і надалі. Така от ситуація на українсько-польському кордоні на Волині. Чи поїхали фури на Львівщині, розкаже моя колега Вікторія Балицька. На пунктах пропуску Львівщини ситуація не змінилася. Польські перевізники продовжують блокування, а отже українські водії фур змушені чекати на в'їзд в Україну у чергах по два тижні. Ми зараз перебуваємо на пункті пропуску Раваруська, і по той бік кордону перед Гребене назбиралося вже 700 вантажівок. Ще 1300 вантажівок очікують на пункті пропуску Корчова-Краківець, а на КПП Медика Шегині понад пів тисячі. Займаю чергу, скільки то, 60-70 кілометрів до границі. Туалетів нема, душа нема, нічого немає, як бомжі в цих машинах живемо. Віктор простояв ще довше, 14 днів, чекає на митні документи, щоб їхати в Київ. Спав у машині, їв що, то що було. Ну, і там поляки якоби раз в день зупу возили. Буває, що 3-4-5 годин нічого не пускають. Польські блокувальники заявляли, що пропускатимуть по дві фури на годину, проте такий режим досить умовний. Інколи відбувається і певне сповільнення, що їх менше проїжджає, або ж навпаки, як підсумок, за добу може проїхати на 20-30 вантажівок більше, ніж зазвичай. На в'їзд українських фур у Польщу обмежень немає, проте і тут водії змушені по кілька діб чекати своєї черги. Ну, от моя хата. Ну, тільки туалету немає. Щоб ще джакузі зробили, туалет було б взагалі. Отут тут живу, тут їм. Прикордонники пояснюють, затримка на виїзд через те, що польські колеги повільно проводять контроль вантажівок. Якщо у пункті пропуску Гребене повна стоянка, і відповідно з пункту пропуску Раваруська вони не можуть проїхати, бо там немає для них місця. Порожні вантажівки, які їдуть у Польщу, можуть перетинати кордон без електронної черги у пункті пропуску у Гринів. А що відбувається на пунктах пропуску Закарпаття, ми дізнаємося у нашої колеги Мар'яни Мартин. Я вже в Угорщині, позаду КПП «Загонь», а ось на цій проїжджій смузі припарковані фури. Тут у понеділок деякі угорські перевізники розпочали так звану демонстрацію. Як бачимо, вантажівки стоять досі, однак руху українцям не блокують. Тут зібралося півтора десятка перевізників. Від коментарів на камеру відмовляються. Без неї, кажуть, стоятимуть до 31 грудня. Вимога та ж, що і у польських мітингарів – повернути дозвільну систему для українців. Проте наші водії зазначають, угорці проїжджати поки не заважають. Добре йде черга, досить добре йде. Вчора стали, от дуба, ще нема доби, досить добре йде. Черга тут майже 20 кілометрів. Пан Андрій через Угорщину їде втретє. І такий гак, каже, обходиться в копієчку. Я плачу Словакію, я плачу Венгрію. Венгрія не дешова страна по дорогам. Ви самі в курсі. Та стояти тут дещо комфортніше. Вздовж дороги встановили біотуалети. Та нормально все, де як всюди. А ми їдемо у Словаччину. Там вже другий тиждень протести. Попереду КПП «Вишня Німецьке». Тут рух на виїзд українських далекобійників вже не блокують. Натомість словацькі перевізники не впускають українських далекобійників до Європи з
Спочатку словаки блокували виїзд українських вантажівок, а вже другий день – в'їзд. Протестувальників всього двоє. На проїжджій частині розмістили джип, трактор та автобус. Двічі на годину відкривають проїзд. От вчора, ми почали пропускати по дві вантажівки. Нас попросили, щоб ми проявили акт солідарності. З України в Словаччину тепер досить проблемно в'їхати. В Ужгороді всі парковки вже зайняті. Наш колега стоїть зараз в Ужгороді. Теж він стоїть з понеділка. І в самій Словаччині ситуація не краща. Черга фур в Україну тягнеться на десятки кілометрів. Водії виснажені, узбіччя дороги тут поволі перетворюється на сміттєзвалища. Туалетів немає, а до магазинів йти пішки 5 кілометрів. Без Бульгарщини не скажеш нічого. Ну, яка ж це правда? Не погоджу. Ну, яка ж це правда? Це перекрили дихання. Все ж українські шофери продовжують везти товари толерантно і з надією на те, що вже ближчим часом дорога додому не буде такою тернистою. Треба надіятися на краще, тільки на краще, що однозначно. Мар'яна Мартин, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».